Друже, привіт. Маємо серйозну розмову. В Україні війна і третина нашої території замінована. Це означає, що небезпека зберігається і вона реальна, а не віртуальна. Знаємо, що ти любиш знімати вибуховий контент у TikTok, але дослухайся до наших порад. Так твоя цікавість не перетвориться на смертельний челендж у соцмережі. Це не жарти. Звертай увагу на все довкола. Дивись під ноги, на підозрілі предмети в людних місцях. Якщо ти з родиною повернувся додому, де тривали бойові дії, будь ласка, будь обережним. Ворог міг залишити неприємні сюрпризи на подвір'ї або у погребі. Підозрілі предмети виглядають ось так. Це може бути міна, касетні боєприпаси, гранати, розтяжка. Запам'ятай, як це виглядає, і якщо побачив такі предмети, то одразу набирай 101 та 102. У жодному разі не торкайся таких предметів. Що не можна робити з вибухонебезпечними предметами? Підходити, торкатися предмета та пересувати його, заливати його рідинами, засипати ґрунтом або намагатися чимось його накривати, намагатися самостійно знешкодити предмет, здійснювати щодо нього будь-які самостійні дії – звуковий, світловий, тепловий чи механічний вплив. Вибухові речовини отруйні та чутливі до механічних впливів і нагрівання. Якщо побачив такий предмет, поклич дорослих і дотримуйся інструкцій. Бережи себе та своїх рідних.